Так, камера нормальна? Нормально. А, що там? Симба. Окей, натяк зрозумів. Салют! З вами Михайло Чорновол, це Кінофан, і сьогодні ми зануримось у казковий світ Діснею. З моменту виходу оригіналу пройшло вже майже 26 років, а його ремейк вийшов відносно нещодавно. Зізнаюсь, коли я йшов у кіно для перегляду, у мене було наче якесь дитяче хвилювання. Чому? Тому що це ремейк легендарного мультфільму під назвою «Король Лев». Оригінальний «Король Лев» цікавий не тільки тим, що це один із перших проєктів, в основі якого лежить оригінальний сценарій, але й те, що одним із головних джерел його натхнення став сам Гамлет Шекспіра. Продюсери чисто випадково під час звичайної розмови упіймали ідею про те, що події їхнього наступного проєкту будуть відбуватися саме в Африці, і що головними дійовими особами будуть леви. А знаєте, який головний аргумент для вибору левів у якості персонажів? Тому що леви – це круто! Ну, не посперечатися! Цар звірів – це дійсно круто! Я чую виклик! А якщо поглиблено передивитись, чого досяг оригінальний «Король Лев», то на момент виходу це був найкасовіший фільм 1994 року, найкасовіший анімаційний фільм в історії, лауреат премій «Золотий глобус» та «Оскар», статус культового мультфільму та внесення до Національного реєстру фільмів за свій культурний внесок. Окрім цього, ще й повторний прокат у форматі 3D, адаптація для Бродвею в якості мюзикла, книги, відеоігри. Перераховувати досягнення «Короля Лева» 94-го року можна досить довго. Алимбове, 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 алимбове. А тепер декілька слів про мультфільм від звичайного глядача. Він прекрасний. Емоції як під час, так і після перегляду дуже сильні. Тут тобі і хороша історія, класні персонажі, неймовірна музика Ганса Циммера, Елтон Джон та його класні пісні. «Король Лев» підходить для будь-якого віку, а дорослим можна його переглянути ще раз, хоч зараз. І от виникає хороше та логічне питання – як зробити якісний ремейк для такої класики? На це питання спробував відповісти режисер Джон Февро. У 2016 році, дивлячись на фінансові успіхи таких ремейків, як «Чаклунка», «Попелюшка», «Красуня і чудовисько» та «Книга джунглів», яку зняв сам Февро, студія Walt Disney офіційно оголосила про початок роботи над ремейком «Короля Лева». Також було підтверджено, що навіть деякі пісні з мультфільму 94-го року будуть звучати і в новому фільмі, і що режисером буде саме Джон Февро. Його «Книга джунглів» вважається дійсно якісним ремейком в першу чергу саме завдяки неймовірним візуальним ефектам, власне режисурі Фавро та за вірність деяким фішкам оригіналу. Тому було вирішено частково повторити цю модель і під час роботи над «Королем Левом». Творці фільму вирішили вивести технологію візуальних ефектів «Книги джунглів» на ще більш високий рівень. І хоча спочатку заявлялось, що «Король Лев» буде ігровим фільмом, він все-таки повністю створений саме завдяки CGI-графіки. Окей, з цим зрозуміло. Що далі, містер Фавро? Ану, дивись. А далі кастинг акторів. Для більш цікавої акторської гри за кадром були запрошені відомі актори та виконавці пісень. На роль дорослого Сімби запросили Дональда Гловера, також відомого під псевдонімом Childish Gambino. Дорослу Налу озвучила сама Бейонсе. Simba, we need to leave. Scar has taken over with the hyenas. Голосом Шрама став номінант на премію Оскар Чивател Еджіофор. I tried to make you understand what a true king can be. Роль Пумби дісталася Сету Рогену. Nice! Boom! Those two words will solve all your problems. А Муфасу озвучив сам Джеймс Ерл Джонс. Так, стоп, стоп, стоп. Вибачте. Що? Так, легендарний актор, який озвучував самого Дарта Вейдера і Муфасу в оригінальному мультфільмі, повернувся до своєї ролі і в ремейку. На момент процесу озвучки Муфаси акторові було вже за 80, та це не завадило йому знову потужно озвучити свого персонажа. Simba,
Let me tell you something my father told me. Look at the stars. The great kings of the past look down on us from those stars. Wow. Ви ще скажіть, що ви зуміли повернути для роботи над рімейком самих Ганса Цімера та Елтона Джона. І творці таки зуміли це зробити. Ганс Цімер знову написав саундтрек для фільму. А сер Елтон Джон разом з Бейонсе працював над деякими піснями. Чого собі? Ви ще скажіть, що зуміли гідно повторити чудове виконання Хакуна Мататы та Can You Feel the Love Tonight? It means no worries for the rest of your days. It's a problem-free philosophy. Can you feel the love tonight? Світова прем'єра рімейку «Короля Лева» відбулася 9 липня 2019 року в самому Голлівуді. Також фільм став одним із перших проєктів Дісней, який до того ж був випущений на їхній спеціальній платформі Disney+. Загальний бюджет стрічки склав приблизно чверть мільярда доларів. Та ви не повірите, скільки він зібрав загалом в прокаті. Пам'ятаєте, я казав, що оригінал був найкасовішим анімаційним фільмом в історії? Так от рімейк повторив та навіть перевершив це досягнення. Його загальні збори склали 1 мільярд 657 мільйонів доларів. У списку найкасовіших фільмів в історії кінематографу він зайняв 7-ме місце, а у 2019 році більше зібрали тільки месники зі своїм завершенням. І тепер ми спробуємо розібрати причини такого успіху. Неймовірна графіка та візуальні ефекти. І хоча за ствердженням самого режисера Фавро є деякі натуральні кадри. Фільм все ж таки повністю комп'ютерний. І як же сильно та деталізовано були опрацьовані всі ефекти. Так, були і жарти про документальний фільм від каналів про природу. Але у цьому і фішка. Сучасні технології зуміли настільки сильно просунутись уперед, що вже не зрозуміти, де реальність, а де ефекти. Номінація на премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти беззаперечна. Хоч, на жаль, і не переможна. Це левике непорозуміння. Клас! Наступне – акторська або ж вокальна гра. Мені пощастило подивитися фільм і в українському дубляжі, і в оригіналі. І там усі актори зі своїми ролями впорались дуже добре. Навіть деяких акторів, які у нас дублювали оригінал, взяли дублювати ті ж ролі і в рімейку. Одного дня я віддам його синові. Тоді Сімба стане королем. Десяток фламінго стоять на своєму, а двох жираф женуть в трешия. Так, зараз ми з'ясуємо, що це в нас за птах. А, воно лев! Ряди хвоста, полба! Стій, почекайте, мон! Я син свого батька. Сімба, син Муфаси. За це додатковий респект. Що ще? Ну, тут можна сказати, що так, фільм майже повністю повторює оригінал. Ключове слово – майже. Тут реалізм кадрів трохи заважає, з цим мушу погодитись. Тим не менш, не кожна студія, а тим паче режисер, ризикне зробити такий крок та перезняти класику у такому сучасному форматі. Оце я розумію! Ну і ностальгія. Хочеш, не хочеш, та перегляд тебе все одно буде повертати до тих дитячих днів, коли ти разом із Сімбою хвилюєшся за свого батька, коли разом з Тімоном та Пумбою весело танцюєш, і коли переживаєш той самий потужний момент, щоб пам'ятати, хто ти такий. Сімба. А переглянути сучасну історію Сімби під тією ж назвою «Король Лев» ви зможете на каналі Воля Сінеплюс. Хакуна Матата. Та-ра-та-ра-та-та. Хакуна Матата.